Доброго дня, 17 година. Служба новин Суспільного мовника ЮА «Поділля» продовжує розповідати про події понеділка, 8 липня. В студії ведуча Світлана Поробок. 32-річна жінка травмувалася в дорожньо-транспортній пригоді, яка сталася сьогодні близько 8:30 ранку на перехресті вулиць Володимирська та Грушевського у Хмельницькому, повідомляє інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. За її словами, 51-річний водій автомобіля «Форд Транзит» під час маневру лівого повороту на вулиці Володимирську наїхав на жінку, яка перетинала дорогу на зелений сигнал світлофора. У результаті ДТП хмельничанка отримала травми у вигляді забоїв різних частин тіла і була госпіталізована в травматологічне відділення Хмельницької міської лікарні. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді обмеження волі на строк до 3 років. Слідчі з'ясовують усі обставини події. Сьогодні близько 7 ранку сталася пожежа житлового будинку в селищі Понінка. На місце прибули рятувальники чергового відділення 17-ї державної пожежно-рятувальної частини та працівники місцевої пожежної охорони Понінки. Про це повідомив прес-секретар Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельницької області Віталій Гричанюк. За його словами, епіцентром пожежі виявилася одна із житлових кімнат будинку. Рятувальники пожежу локалізували та загасили. Загиблих та травмованих на місці не виявлено. Причина пожежі наразі з'ясовується. Подати заяву до Державного реєстру виборців про зміну місця голосування на виборах можна не пізніше, ніж за 5 днів до виборів. В відділ ведення Державного реєстру виборців Хмельницької міської ради громадяни можуть звертатися щодня, щоб змінити місце голосування, додати своє прізвище до списку виборців чи виправити помилки. Начальник відділу Олег Торкало каже, краще усунути недоречності завчасно, ніж в останні дні перед виборами. Відділ працює з 2009 року щоденно, і щоб в когось якісь проблеми, бо зараз дуже багато приходять людей, щоб ми ніколи не голосували. Це можна прийти в будь-який час, не обов'язково у виборчий період, і стояти в чергах і розказувати, от велика черга, я не можу щось змінити. Начальник відділу ведення Державного реєстру виборців каже, виправлені на дільницях списки можуть залишитися з помилками, тому виборцям слід прийти і перевірити їх ще раз. Дільниця нічого не вирішує. Дільниця може надати можливість проголосувати в день голосування, коли є неточності в списку. Внести зміни до списку і підготувати повідомлення для Державного реєстру виборців. Сьогодні завершили реконструкцію 2 фігур Миколи Мазура у парку Шевченка, що в обласному центрі. Про це розповів виконавець робіт, виконуючий обов'язки директора Вищого професійного училища номер 11 Василь Селізар. За його словами, у своїй роботі реконструктори намагалися дотриматися оригінальної кольорової гами митця, використовуючи нові технології. На часі питання про реконструкцію металевих конструкцій Миколи Мазура, які знаходяться на території автомістечка в парку Чекмана. Про це каже директор Хмельницького міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачук. За його словами, наразі ведуть перемовини з потенційними підрядниками. Ми не впевнені, чи вистачить коштів на все автомістечко. Будемо також вибирати найгірші, найбільш пошкоджені. Але, думаю, там вже буде трішечки легше. Ми розглядаємо той варіант, щоб ті фігури повністю демонтовувати і відправляти вже на піскоструйні камери на виробництво. Вони менші, і я думаю, що це буде реально. Тобто і фарбування їх також буде в камерах, можливо, навіть порошковою фарбою. Нагадаю, реконструкції 2 фігур Миколи Мазура «Риба, кит та бабка» розпочали 24 квітня цього року. На них, за словами Василя Новачка, витратили 90 тисяч гривень з міського бюджету. Родинну екскурсію презентували Хмельницькому обласному художньому музеї «До дня родини в Україні». Науковий співробітник закладу Ольга Нікітіна познайомила подолян не лише із творчістю подільських та українських митців, а й з родинними таємницями. Хмельничанин Віктор Нікітін на родинну екскурсію до Хмельницького обласного художнього музею прийшов з 7-річною внучкою Оленкою. Чоловік каже, вирішив їй показати роботи подільських митців. Багато митців було за цей час, виросли з сільської місцевості. В кожного своя історія. Мені подобається, гарні є пейзажі.
Один із видів народного мистецтва – витинанки, аплікації, народні і авторські, зібрані у родинах подолян в 30-х роках минулого століття, представили відвідувачам на родині екскурсії художнього музею. Відвідувачі почули історії родин Ярослава Мотики зі Львова, Миколи і Людмили Мазурів, побачили авторські витинанки подільської художниці Людмили Мазур, хоча займалася вона і живописом, і графікою. Фантастичні образи, підчеплені в старовинних легендах та українських казках, відображала вона на своїх витинальних роботах. А далі дивовижні звірі Марії Приймаченко, дерев'яна скульптура в тематиці соцреалізму і українські пейзажі відомого за кордоном українського художника Миколи Глущенко, який був не тільки художником, а й розвідником. Мав позивний Ярема і більше 10 років працював розвідником. Здобував креслення німецьких літаків. В Німеччині, Франції, Англії був пошатним джентльменом. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини. Арт-паті до Дня фотографа підготували у Хмельницькому обласному художньому музеї. Про це повідомила науковий співробітник закладу Ольга Нікітіна. За її словами, у музейному дворику відбудеться мистецька вечірка, до якої будуть залучені професійні фотографи і аматори фотомистецтва. Арт-паті відбудеться 12 липня о 19 годині. Кожен охочий може до 8 липня прийняти участь в нашому оголошеному опен-колі, надіслати на музейну пошту від 1 до 3 фотокарток з позначкою відповідно до жанрової приналежності та під ніжні діджейські літні сети, відвідати нашу вечірку, подивитися, наскільки наше Поділля славиться фотомистецтвом та з нами разом відсвяткувати цей чудовий літній день. 101 курсант та військовослужбовець з 25 команд Державної прикордонної служби України розпочали змагання з легкої атлетики – відомчий чемпіонат України. Повідомив представник команди Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького Леонід Рибак. За його словами, сьогодні учасники, поділені на 4 вікові групи, змагалися в легкоатлетичному кросі. Відбувалися змагання в лісовому масиві лісових гринівців. Прикордонники до 30 років бігли 1 та 3 кілометри, група 30-35 років мала дистанцію 2 кілометри, 35 та 40-річні учасники мали забіг 1 кілометр, як і найстарші, яким виповнилося 40 років. У кожній групі, каже Леонід Рибак, визначалися призери. Завтра прикордонники змагатимуться в легкоатлетичній естафеті. 14 спортсменів Хмельницької області брали участь у чемпіонаті України з веслування на човнах «Дракон» у Києві. Всього у змаганнях взяли участь 1000 спортсменів України, повідомляє голова осередку веслування на човнах «Дракон» в Хмельницькій області Сергій Солтик. Змагалися спортсмени Хмельниччини на 3 дистанціях. Зараз ви бачите, як відбуваються перегони на човнах «Дракон». З Хмельницької області була команда в складі 14 чоловік, це дівчата і хлопці, 19 і старші, які змагалися в програмі «Мікс», це 5 дівчат і 5 хлопців, а також запасні, рольові і барабанщик. Хмельницька область посіла два рази 5 місце і один раз 7 місце на дистанції 207 і на 2 кілометри 500 метрів 5 місця. За словами Сергія Солтика, на цих змаганнях відбувся відбір на чемпіонат світу, який відбудеться всередині серпня в Таїланді. Із числа хмельничан до складу збірної команди України ніхто не увійшов. Наш випуск на цьому завершено. Інформаційний підсумок ми підіймемо о 18:30, тож до зустрічі.